Шестеро військових загинуло, 18 поранено. Про це повідомив речник антитерористичної операції Андрій Лисенко. Він сказав, що є жертви і серед мирного населення. Внаслідок обстрілу бойовиками блокпосту в районі населеного пункту Фащівка Луганської області загинув один і поранено ще одного мирного мешканця. Упродовж останніх днів спостерігається накопичення бронетанкової техніки бойовиків неподалік лінії розмежування. Зокрема, в місті Горлівка виявлено колонну танків, що розтягнулася приблизно на 3 кілометри, яка рухається в напрямку позицій українських підрозділів.